Майже півтисячі івано-франківців заблокували місцеву військову частину. Тамтешній батальйон внутрішніх військ начебто мав виїхати на Київ. Інформація про те, що бійців мобілізують у столицю, з'явилася в соціальних мережах. Місцеві активісти майже одразу оточили казарми, біля яких уже було кілька десятків строковиків. Заспокоїти натовп вийшов керівник військової частини. Він запевнив, що це лише навчальна тривога і ніякої мобілізації немає. Івано-франківці все ж вирішили не розходитись і тримали військовий гарнізон в облозі аж до ранку.